це фітнес з відкритим та Hello Body. І ми на набережній. Пропонуємо вам приєднуватись і виходити сюди теж. І робити вправи разом з нами. Бо сьогодні нам у цьому допоможе фітнес-тренерка Марина Сухач. Привіт, Марин. Вітаю, ну, що? Юля. Що будемо сьогодні Дуже робити? Дуже рада тебе бачити. Ну, сьогодні розпочнемо з пілатесу. Точніше, тренуванням за методикою пілатесу. Це тренування підходить усім літнім людям, і дітям, і тим людям, які тільки починають свій шлях у спорті. Ну що, тоді будемо приступати. З чого пропонуєш починати? З початкового положення. Угу. Це дуже важливо. Ставимо ноги на ширині стегон, стопи у нас дивляться вперед, і пальці на ногах ми напружуємо, наче ми тримаємось пальцями за підлогу. Коліна м'які, трохи такі присогнуті. Угу. Таз підкручуємо уперед, виштовхуємо стегна, втягуємо живіт і наші ребра опускаємо донизу. Тепер ми робимо круг плечима назад, лопатки збираємо докупи, відчуваєш їх вже так, поруч. Так, вже все є, все зібране. І за кончиками пальців ми тягнемося вниз, а за маківкою голови навпаки, угору. І відчуваємо, як наш хребет витягується. І не міняючи цього положення, все тренування, разом з руками робимо вдих і через низ видих. Це наша якось така перша вправа. Потім переходимо до наступної. Це скручування. Ми руки переводимо у сторону, коліна злегка присогнуті. Робимо вдих і на видоху руки йдуть вперед. Збираємо їх разом. І голову опускаємо вниз. Відкриваємось. Лікті йдуть назад. Відчуваємо лопатки, вдих. І знову вперед, видих. І виконуємо так ще 8 разів. Намагаємося якомога більше спину зробити округлою, а потім відчути лопатки. За руками тягнемося і вперед, і потім назад. І ще один. Дуже добре. Руки можна спустити вниз. Відчуваєш вже спину, плечі. Ти знаєш, от сама та стійка, з якою ми все це робимо, от вона нас підштовхує до того, щоб спина була рівною. Так, щоб тримати правильну осанку. Так, дуже добре. Наступна вправа. Переводимо знову руки угору. Таз підкрутили. Не забуваємо штовхати вперед. У центрі вдих. Нахил вправо. Видих. Переводимо руки уперед. Розслабляємо вдих. І обережно розкручуємося угору. Знову руки угору, вдих, вже вліво, видих. Відчуваємо тут також косі м'язи живота. Коли нахиляєшся, максимально нахиляєшся, відчула, потім округляєшся. Піднімаєшся. Все робимо неспішно. І обов'язково думаємо про те, що ми робимо. Можна про річку подумати, про природу, так, про вітер. Так, пілатес – це така медитація. Можна ще по одному. Обов'язково якісь образи собі уявляємо. І ще один. Ти знаєш, тут можна нічого Добре. Не уявляти. Просто бути з природою, ближче. Так, і просто дихати. Так, ми трохи розігріли плечовий пояс. І тепер переходимо до наших ніг. Ноги залишаються на ширині стегон, але можна трохи ширшу, ширина плечей. І зараз присідання у паралельній стойці. Присідаємо, за руками тягнемося вперед, а таз відводимо назад. Витягуємо спину, видих, піднімаємось. Спина рівна, пряма. Намагаємось сильно її не прогинати. І відчуваємо, як ми витягуємо спину. Руками хочемо торкнутися до чогось, а таз навпаки назад іде. Відчуваємо напруження у передній частині стегна, відчуваємо наші сідниці. Повільно робимо все так? Так.
ми розтягуємо м'язи. Тут важливо не якесь силове навантаження, а те, що ми потягнули все, витягнули наш хребет. Тут важливо, щоб коліна дивились також вперед. Ще один і залишаємось унизу. Угу. Руки у замок, в центрі вдих і на видиху піднімаємо праве плече і виглядуємо із-під нього на небо. Середина. Повертаємося, вдих. І з-під лівого. Видих. Робимо ще по два. М'язи вже так повинні трохи втомитися. І ще по одному. І останній. Розкриваємо замочок. Що ти відчуваєш? Ти знаєш, напруга є. Є. Відчувається. Так, здається, наче повільно, в такому неспішному темпі. Але усі м'язи пропрацьовані, і це дуже добре. Так, і ми нікуди не спішимо, і обов'язково дихаємо, і насичимо свою кров. Насолоджуємося навколишнім світом, так? Так, дуже добре. Ну, виконуємо ще одну вправу. Називається ролдаун. Ми розслаблюємо м'язи спини і витягуємо хребет. Ноги під стегна. Робимо вдих. Видих підборіддя до грудей. Округляємо плечі, розслабляємо руки, шию, голову. І м'яко спускаємось донизу. Внизу трохи повисіли. Знову набираємо вдих. На видиху втягуємо живіт, підкручуємо стегна. І повільно дуже піднімаємось угору. Ми робимо, як таке, закручуємо якийсь ролик і розкручуємо. Знову вдих, руки вздовж корпуса, видих. Руки вже бовтаються, такі свободні, як це якісь тебе стрічки. Знову вдих, видих і від живота, від центру піднімаємося угору. Виконуємо ще 4 рази. Намагаємось, щоб наша спина витягувалась вниз. Відчуваємо вагу нашої голови і шиї. Вдих, видих і плавно розкручуємось. Так, ще 2. Так, я за тобою послідкую. Руки нехай більш такі ватні. Так, так. І спина відпочиває. Так, ще один раз. Дуже добре. Вдихай, на видиху втягуємо живіт і повільно розкручуємось. Це дуже така вправа для відпочинку, мені здається. Ось ця була. Так, вона розслабляюча і розтягуюча. Ми її виконуємо на кінці наших вправ. Ось ми такий комплекс зробили невеличкий. Ці вправи, ось які ми зробили, вони нам що дадуть? Розкажи, я вже відчула насправді, що м'язи розтягнуті, що потім наприкінці ми вже зробили одну вправу, яка допомогла нам розслабитись. Це такий був заряд, але він, знаєш, більше розрахований, мабуть, на осмислення усього, що ти робиш. Так, ти дуже вірно кажеш, тому що пілатес відноситься до дисциплін mind-body. Це розумне тіло, коли ти думаєш, що робиш. Він ставить дуже добре поставу. Коли людина займається пілатесом, вона вже не буде така ходити якась сутула, в неї правильна постава, в неї дуже правильно працюють внутрішні органи, її нервова система дуже у гарному стані, тому що пілатес, він працює ще й з нашою нервовою системою, системою кровообігу. У жінок з органами малого тазу дуже багато переваг, тому хто ще не займається пілатесом, починайте. Ну, я так думаю, що треба спробувати. Якщо навіть ви не знаєте, як робити ці вправи, то обов'язково повторюйте за нами. Ну, і справді, ваше життя буде більш осмисленим. А ми зустрінемось з вами вже у наступній програмі.